До Нового року кілька тижнів, а це означає, що зима в самому розпалі. Щоб зима не здавалася нудною і тужливою, дивіться програму «Модна правда» і слідуйте нашим рекомендаціям. З вами Анфіса Кас, і ми починаємо «За мить». Услід за шубою з натурального хутра і пуховиком паркою, куртка зі шкіри з хутром – одна з найтепліших речей для зими. Модний тренд на жіночі куртки з натуральної шкіри з хутром прийшов ще минулого року. А в новому сезоні цей предмет верхнього одягу став ще популярнішим і зустрічається практично на кожному кроці. Далі про те, як носити шкіряну куртку з хутром. Потрібно відразу обмовитися, що поєднання шкіри з хутром дуже ефектно виглядає з будь-яким образом. Правильно оброблена хутром або овчиною куртка зі шкіри однаково здорово поєднується із джинсами, і бутсами, і з вечірньою сукнею, і замшевими чобітьми на каблуці. Такий верхній одяг буде незмінним в будь-якому гардеробі, привертаючи увагу вуличних папарацій, стаючи предметом захоплення подруг. Моделей жіночих курток зі шкіри з хутром зустрічається дуже багато. По-перше, це впізнаний шкіряний байкерський жакет, який обзавівся додатковим хутряним прошарком і обробкою на комірі для молодіжного і злегка гранжевого образу. Такі бомбери-косухи, як правило, короткі, ледве прикривають талію, залишаючи відкритими уразливі для холодів зони, а тому більше підходять для короткого знаходження на вулиці, особливо мороз. Носити подібний предмет верхнього одягу варто з теплою в'язаною сукнею і масивним взуттям, тримаючи ноги в теплі. Втім, актуальна нині модель іноді представлена і в подовженому варіанті, спеціально створеному для холодних зим. Такий варіант виглядає громісткіше, проте украй функціональний. Більш класичний варіант жіночої куртки з натуральної шкіри з хутром ледве можна відрізнити від чоловічої моделі. В міру консервативний варіант верхнього одягу, що при цьому не втрачає свого шику завдяки натуральній шкірі, що поблискує на морозі, відмінно виглядатиме з брюками і ботильонами на помірному каблуці. Тим, кому форма набагато важливіша за зміст і хто готовий жертвувати теплом і комфортом заради більш гламурного образу, навіть взимку, дизайнери пропонують шкіряні куртки з тоншим хутром, які більше схожі на приталені жакети і піджаки з екстра прошарком. Багато з них зазвичай теж укорочені. Вони можуть бути помітних флуоресцентних тонів або з ефектом металік, прикрашені принтами і аплікаціями, або навпаки, мінімалістичні, на тонкій блискавці і зовсім без коміра. Такий варіант швидше за все підійде тим, хто практично не проводить час на вулиці, перебігаючи від закритих приміщень до теплої машини. Яскрава штучна шуба – один з головних трендів осінньо-зимового сезону 2017-18. Колекції дизайнерів пропонують найоригінальніші варіанти від довгих однотонних шуб до стильних коротких кожушків в стилі Color Block. А мас-маркет бренди наслідують приклад з дивовижною різноманітністю моделей в усіх відтінках спектру. Ми розглянемо 5 актуальних образів з кольоровою шубою. Скіні джинси з яскравим принтом або штучними потертостями і масивні черевики на шнуруванні відтворять в парі з яскравою короткою шубою гранж-образ початку 90-х. Джинси краще вибирати темно-сині або чорні. Так яскравий відтінок шуби буде помітніший. Спідниця Максі надасть шубі елегантний і аристократичний образ, в якому можна сміливо вирушати на давно запланований світський захід. Модна цього сезону плісирована спідниця з обробкою металік додасть образу урочистості. Ще один безумовний тренд цієї осені – глітер-ботильйони складуть ефектний тандем з кольоровою шубою. Такий образ буде видний здалека, тому його можна припасти для особливого випадку. Ботильйони ефектно підкреслять довжину ніг, якщо замість класичних брюк або спідниці вибрати щільні чорні легінси і трохи подовжений вечірній топ. Брюки з лампасами.
контрастними смужками з боків. Сьогодні найчастіше можна побачити на фото вуличної моди з різних куточків світу. Стиль, який у багатьох знайшов відгук завдяки своїй зручності і функціональності, цього сезону перебрався з вуличної моди в офісну і вечірню. Можна не сумніватися в тому, що поєднання брюк з лампасами і пишної кольорової шуби викличе справжній фурор в Інстаграмі. Немає такої вечірньої сукні, яка не придає додатковий шарм стильній шубі з кольорового хутра. Будь-то довга шовкова тога або короткий коктейльний варіант пайеток. Будь-який вечірній образ тільки виграє від яскравого завершального штриха згори. Високі замшеві чоботи і ефектний аксесуар типу клатча на золотому ланцюжку або великої біжутерії в такому випадку просто обов'язкові. Цього року дизайнери узяли курс на ультражіночність. Тому найпопулярніший силует на подіумі – це пісочний годинник, тобто акцентована талія. Найпростіший спосіб підкреслити її – надіти широкий ремінь. Причому підперезувати можна все, що завгодно, включаючи модні кардигани. Стайлінг став важливіший за дизайн. Важливо не те, що саме ви носите, а з чим ви це поєднуєте. Правило торкається і кардигана. Навіть найпростіший варіант з мас-маркета можна стилізувати не гірше, ніж на показі Prada, якщо надіти його з яскравим кроп-топом. В кожній програмі ми показуємо, як адаптувати подіумні тенденції в життя. У цьому випуску детальний візуальний гід по кардиганах. Як стилізувати їх з мінімумом зусиль і витрат. Модні тенденції не торкаються кардиганів. Кофта може виглядати так, ніби ви дістали її з бабусиної шафи. Але якщо надіти кардиган з міді-спідницею і туфлями з останніх колекцій, річ виглядатиме не старомодна, а у дусі часу. Британський дизайнер Крістофер Кейн придумав, як носити вечірню сукню без особливого приводу. Треба просто накинути поверх кардиган і відправитися, наприклад, за круасанами в найближчу кондитерську. Актуальний варіант для холодних днів – під кардиган надіваємо тонку водолазку. У подіумних колекціях «Осінь-зима 2018» найчастіше зустрічаються кардигани для жінок в двох кольорах – бордовому і білосніжному. Кардиган більше не асоціюється зі знахідкою з бабусиної скрині. Старомодну річ остаточно реабілітували круїзні лукбуки з Джозеф і Марк Джейкоб. По фото ми бачимо, що кардиган можна носити навіть з коктейльними сукнями. Тому що мода і іронія завжди йдуть нога в ногу. Теплий в'язаний шарф – незамінна річ, з якою можна пережити зимові прогулянки і врятуватися від холодного вітру. Головне, на що треба звертати увагу при виборі шарфа – це як у випадку зі светром – матеріали. Матеріали мають бути натуральними або з мінімальною домішкою синтетики. Тому що якими б чарівними не здавалися нам модні в'язані шарфи з веселим принтом, від лютневого крижаного вітру вони точно не врятують. Модні тенденції у випадку з шарфом не працюють. Вибирайте той шарф, який підійде до всього. До парки, яку надінете на вихідних за містом, до класичного пальта, шуби або модного пуховика. Втім, трендбук сезону «Осінь-зима 17-18» прихильний до найсміливіших поєднань. Можна надівати хутряний шарф на вечірню сукню або носити модні шарфи, як у футбольних фанатів. А Майкл Корс на своєму осінньо-зимовому шоу в Нью-Йорку запропонував спосіб, як повернути старому светру друге життя. Треба просто зав'язати його як шарф. Дизайнер навіть дав детальну інструкцію. Зігніть верхню частину светра приблизно на 15 см, задрапіруйте тіло кофти над одним плечем, рукави над іншим, а потім зав'яжіть рукави навколо шиї. За вікном мінус, тобто саме час подумати про головний убір. Недаремно багато хто відмовляється від шапок, вважаючи, що вони їм не личать.
Критерії вибору головного убору безпосередньо пов'язані з геометрією обличчя. Отже, визначимося спершу з анатомічними особливостями, на яку форму обличчя ми орієнтуватимося – овал, круг, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб або груша. Для цього вимірюємо довжину обличчя від кінчика підборіддя до лінії зростання волосся в центрі лоба, ширину обличчя, відстань між вилицями, ширину лоба, а також відрізок від підборіддя до кута щелепи. Кругле обличчя, довжина і ширина особи приблизно однакові. Підборіддя і лінія зростання волосся у лоба округлі. Овальне обличчя в довжину більше, ніж завширшки. Немає гострих кутів в зоні підборіддя. Прямокутне обличчя в довжину більше, ніж завширшки. Кути не закруглені. Ширина лоба і лінії підборіддя приблизно однакові. Квадратне обличчя. Ширина лоба і підборіддя приблизно однакові. Довжина дорівнює ширині відрізок між вилицями. Трикутне обличчя. Широкий лоб, виражені вилиці і загострене підборіддя. Ромбовидне обличчя. Ширина лоба і лінія підборіддя помітно по відстані між вилицями. Грушовидне обличчя. Вузький лоб при широкій лінії підборіддя. Щасливці з овальною формою обличчя, яка вважається найбільш симетричною, можуть дозволити собі майже будь-які головні убори. Від вушанок, невисоких капелюхів, кашкетів з коротким козирком до беретів, які знову на піку популярності. Останні, до речі, краще носити за симетричною посадкою на лоб. Для круглого лиця. Цьому типажу показані головні убори, що відкривають лоб і що візуально витягають пропорції обличчя. Об'ємні в'язані біні і високі капелюхи з поставленим завданням справляються. Вертикальний візерунок і помпони теж вітаються. Допускається навіть берет, але за умови, що носити його будуть не насуваючи на лоб. А шапки-шкарпетки і подібні облягаючі моделі цьому типу особи протипоказані. Для прямокутного обличчя. Візуально згладити незграбність обличчя і зменшити його довжину допоможуть підв'язані вгору вушанки, шапки з об'ємним закотом, головні убори великої в'язки, що насувають до брів, а також кашкети і широкополі капелюхи. Усі вони дозволяють приховати високий лоб. Для квадратного обличчя завдання частково теж, що і у випадку з прямокутним. Пом'якшити незграбність плюс візуально витягнути лице. В принципі, квадратні обличчя досить пропорційні, за винятком форм, коли надмірно видаються вилиці або підборіддя. Чудово підійдуть шапки-панчохи, зрушені назад і що відкривають лоб. Відвернути увагу від масивної лінії підборіддя також допоможуть вушанки з опущеними вухами, моделі із звисаючими помпонами, шапки-бини з округлим силуетом. У списку протипоказань – головні убори з глибокою посадкою на лоб. Для трикутного лиця. Основне правило для облич серцеподібної форми – створити акцент на вилиці. Чудово підійдуть берети, надіті на бік або на лоб, розв'язані вушанки, щільні необ'ємні шапки, головні убори асиметричного крою. Для ромбовидного лиця. Володарям подібної форми обличчя слід орієнтуватися на вилиці. Головний убір має бути ширше за відстань між ними. Виключно вітаються всілякі кепки, хельсинки з товстої пряжі, трикотажні біні, шапки великої в'язки із закотом або з хутряними помпонами для грушовидного обличчя. Компенсувати вузький лоб і широке підборіддя допоможуть фетрові капелюхи з прямими, типу федори, або трохи підведеними, типу дербі-полями. У холодну погоду добре виглядатимуть шапки великої в'язки, капор або снуд, якими легко візуально розширити лоб і сховати масивну нижню частину лиця. Кілька тижнів до нового року. Як схуднути за 20 днів? Так, тільки без паніки. Переживати будете, коли до заповітної ночі залишиться тиждень. А доки пропонуємо арсенал, який точно згодиться в місії під назвою «Встигнути за 20 днів». Починаємо прямо зараз.
Найбезпечніший спосіб схуднути за місяць – дробне харчування. По-перше, ваш організм не відчуватиме стрес при переході на 5-6-разову їжу. А по-друге, ви не відчуватимете дискомфорт, який буває при жорстких дієтах. Не забувайте, що між їжею повинно проходити не більше 2-3 годин. Через декілька днів ви звикнете до такого раціону, і відчуття голоду буде саме у той момент, коли вам дійсно пора їсти. Звичайно, на якийсь час краще виключити з раціону фастфуд, смажене, солоне і борошняне. Якщо дуже хочеться солодкого, насолоджуйтеся легкими тістечками або шоколадом до 12-ї. І повірте, вам не потрібні великі порції. Декількох шматочків вистачить, щоб заглушити бажання. Постарайтеся відчути смак усіма рецепторами і їжте повільно. Солодке замінюйте горіхами або сухофруктами. Але пам'ятайте, що їх теж варто вживати порціями і в невеликих кількостях. Обмежте споживання солі. Сіль нам потрібна, але явно не в тих кількостях, в яких її споживає середньостатистичний житель планети. Але відмова хоч би на пару тижнів при чітко продуманому раціоні вважається допустимою. Вже через декілька днів ви помітите, що ваш обмін речовин нормалізувався. Відмовтеся від алкоголю. По-перше, в алкоголі багато калорій, які до того ж швидко засвоюються. Тому від них вже не позбавишся за допомогою пішої прогулянки. Алкоголь уповільнює метаболізм і заважає спалюванню жирів. До того ж він дуже сильно підвищує апетит. Звичайно, в вині калорій набагато менше, ніж в міцних напоях або коктейлях. Але якщо ви серйозно вирішили швидко скинути вагу, краще потерпіти до 31 грудня. Якщо ви не любите спорт, замінюйте тренування щоденними прогулянками або домашнім фітнесом. Пам'ятайте, що якщо збираєтеся в спортзал, у басейн або на йогу, то старайтеся нічого не їсти за 1.5 години до тренування і першу годину після неї. Раз або два на тиждень влаштовуйте розвантажувальні дні на кефірі і на гречці або на фруктах. Не їсти після 6 – правило сумнівне. Коли ви випробовуєте голод, ваш організм включає захисну реакцію і починає запасати жир. Тому намагайтеся робити легкий перекус за 3-4 години до сну. Прийдешня зима не виглядатиме вже так тужливо, якщо уважно розглянути головні тренди найхолодніших місяців року. І в цьому вам завжди допоможе програма «Модна правда» і я, Анфіса Кас. Побачимось за тиждень в ефірі ОТВ.